Оперативна інформація станом на 18.00 21 березня щодо російського вторгнення. Триває 391-ша доба російського широкомасштабного вторгнення. Російська Федерація продовжує збройну агресію проти України, зосередивши основні зусилля на спробах повної окупації Донецької та Луганської областей у межах адміністративних кордонів. Противник продовжує вести наступальні дії на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Найзапекліші бої тривають за Бахмут та на Авдіївському напрямку. Російський агресор продовжує застосовувати звичну для нього тактику терору цивільного населення. Обстрілює житлові квартали, а також об'єкти критичної інфраструктури. За добу противник завдав 4 ракетних та 24 авіаційних удари, а також здійснив понад 30 обстрілів з РСЗВ. Існує загроза завдання ворогом ударів по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без значних змін. Формування наступальних угрупувань противника не виявлено. Російське керівництво продовжує використовувати інфраструктуру Республіки Білорусь для підготовки своїх військ. Противник зберігає військову присутність у прикордонних районах. Протягом поточної доби ворог здійснив обстріли районів населених пунктів Хрінівка і Михальчина-Слобода Чернігівської області, Атинське, Іскриківщина, Волфане, Павлівка і Попівка Сумської області, Басове, Козача Лопань, Стрілеча, Глибоке, Вовчанськ та Великий Бурлук на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник продовжує спроби зламати нашу оборону. Вів безуспішні наступальні дії в районах населених пунктів Масютівка, Новоселівське, Білогорівка, Верхньокам'янське. Здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Красне, Перше, Дворічна, Куп'янськ Харківської області, Невське і Білогорівка Луганської, а також Торське, Спірне та Федорівка на Донеччині. На Бахмутському напрямку противник продовжує ведення наступальних дій, проте втрачає наступальний потенціал. Противник не припиняє спроб захопити місто, втрачаючи значну кількість живої сили, озброєння та військової техніки. Наші захисники цілодобово відбивають численні атаки окупантів в районах населених пунктів Оріхово-Василівка, Григорівка та у північній частині Бахмута. Ворожих обстрілів зазнали, зокрема, Васютівка, Міньківка, Бахмут, Іванівське, Ступочки, Часів'яр та Північне Донецької області. На Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках противник здійснив наступальні дії в районах населених пунктів Новобахмутівка, Красногорівка, Авдіївка, Сєверне, Первомайське, Мар'їнка та Побєда. Успіху не мав. Ворожих обстрілів зазнали райони населених пунктів Ласточкине, Бердичі, Авдіївка, Мар'їнка та Вугледар Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник веде оборонні дії. Обстрілів зазнали райони населених пунктів, що неподалік лінії зіткнення. Зокрема, Новопіль Донецької області, Ольгівське, Малинівка, Червоне, Чарівне і Новоандріївка Запорізької області, а також Антонівка та місто Херсон. Російська Федерація не відмовляється від загарбницької війни, незважаючи на численні жертви. Постійно вживає заходів для поповнення втрат живої сили. Так, в одній із військових частин, що дислокуються у Краснодарському краї, проводиться активна робота зі строковиками щодо підписання ними контрактів. Військовослужбовцям, які погоджуються на підписання контрактів, прогнозують відрядження до України на серпень 2023 року. Протягом поточної доби авіація Сил оборони України завдала 5 ударів по районах зосередження загарбників. А наші підрозділи ракетних військ і артилерії уразили склад боєприпасів, 2 зенітно-ракетних комплекси, радіолокаційну станцію та інший важливий об'єкт противника. Підтримуйте Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!